Політика UA в ефірі парламентського. Продовжуємо обговорювати найактуальніші події політичного тижня. Гостя нашої студії – народний депутат України, член комітету з питань податкової та митної політики Оксана Продан. Пані Оксано, доброго дня. Доброго дня. Ну, говорячи про цей тиждень, не можу не почати із трагічних дат для України. Тим більше, що ви були активною учасницею подій Революції Гідності. Власне, для вас 19-20 лютого – які спогади ці дні, власне, у вас з'являються? Ну і взагалі у ці 5 років якусь риску підводили? От ви сказали, а мені складно, насправді не можна про це, напевно, говорити. Для мене 18-20 – це дні, коли я перестала боятися крові, тому що я була на Майдані від першого дня і закінчився в мене Майдан в лікарні швидкої допомоги, куди я поїхала з такою колоною швидких на чолі захищати поранених від, ви пам'ятаєте, міліції, яка тоді все робила для того, щоб зловити, забрати і так далі. От, і ті дні для мене були, ну, це страшні дні, тому що ми приймали поранених в БСП, ми, ну, як могли, допомагали, ми зустрічали, коли в нас троє поранених там померли в ці дні. І ми зустрічали рідних і з ними. Ну, для мене це страшні дні, і говорити про них мені складно. 5 років, як змінилася країна? Ну, для мене це були складні роки для мене особисто, але це не ті роки, яких однозначно ми чекали, за якими стояли, тому що мені здавалося тоді, в 2014 році, в ці дні, що набагато швидше Україна зміниться на краще, набагато швидше люди будуть жити достойно. І однозначно тоді, в ті дні, коли був Майдан, ми не думали, що коли ми переможемо, через 5 років стільки людей будуть на заробітках за кордоном. Ну, тому мені ті роки, які пройшли, це роки, які ми частково втратили для того, щоб швидше зробити для людей можливості і зробити людей самодостатніми в себе в країні, в достойних умовах. Всіх, від маленьких до стареньких. Пані Оксана, що за вас дало? Президент цього тижня говорив про те, що за ці 5 років жодного кроку Україна не зробила в бік від євроінтеграційного вибору. І ми знаємо, скільки рішень ухвалила і Верховна Рада, і уряд, і президент, і взагалі на геополітичній арені. Ми, ну, нібито зробили все з можливого. Чому не спрацювали зміни всередині країни? Да, я би розділяла геополітику і внутрішня політика. Ну, напевно, недостатньо було приділено уваги для створення умов економічних. Тому що все правильно ми робимо ідеологічно, да, але ми нічого не робимо для того, ну, принаймні, люди не відчувають, нічого не робимо для того, щоб кожен громадянин України пишався тим, що він громадянин України, і не просто ідеологічно, бо він українець, а тому, що він має можливість собі дозволити і туризм, і освіту, і відпочинок, різні речі, які в Європі кожен громадянин і пенсіонер, в першу чергу, напевно, мають собі дозволити. От немає тих рішень в економіці, які потрібні, в яких я абсолютно переконана. І проект, більшість тих проєктів, які би могли дати поштовх, вони є в парламенті, але до них чомусь не доходять руки. Зате проекти, які стосуються окремих інтересів, коли ми говоримо про економіку, вони чи поправками, чи миттям, чи катанням, вони проходять швидко. От, напевно, тому що економіка, вона все одно на все впливає. І це те, що треба робити завтра. Ну, а економіка... на саму економіку не в останню чергу впливають податки і податкова. І податкова реформа, пані Оксано, ми кожен рік чуємо словосполучення «податкова реформа», і ви працюєте весь цей рік у вашому комітеті над відповідними змінами. Вони під бюджет ухвалюються. Де ці зміни на практиці, от ці позитивні, які можна відчути? От коли говоримо про позитивні, вони стосуються от те, що було, наприклад, минулого бюджету. Воно стосується окремих напрямків, окремих інтересів, а загального системного. Це ж позитивні зміни, це в плюс, ну, для чи когось ні? Однозначно, так? Тобто будь-які рішення, вони завжди для когось позитивні. Чи вони позитивні для всього суспільства, чи для окремих галузей, чи для окремих, можливо, навіть бізнесів, це вже інше питання. Але я точно знаю, що гарні речі от таким поспіхом вночі в цього року саме наш податковий комітет був, скажімо так, затримувачем голосування за бюджет, тому що бюджет уже був, бюджетний кодекс уже був, а податки, які
на базі яких той бюджет формувався, ми ще тільки вичитували і узгоджували вночі перед голосуванням. Ну, тобто так не було не системності, бути. Так? Так і, не може бути. І своєчасності. І гарні рішення так не можуть прийматися, це однозначно. І от якщо говорити, знову ж таки, за останні 5 років, бо, знаєте, як ви питання задали, ми пройшли, а воно в голові там залишилось. Насправді немає умов для того середнього класу, який в усіх абсолютно теоріях є основою суспільства. Є дуже багаті, є бідні, між ними має бути величезний прошарок середнього класу. І саме оцей середній клас, останні 5, він робив революцію гідності, середній клас в першу чергу. І він сьогодні найбільше потерпає від різних змін, які відбуваються. От яких для нього рішень очікує середній клас в першу чергу? Це перше, це судова реальна судова реформа і гарантування прав. Тому що тільки через суд, справедливий суд, можна гарантувати право власності, право честі, ну, на будь-що, да? І в тому числі і наведення бізнесу. Тому що сьогодні бізнес, підприємці, працівники, громадяни, всі відповідають, і закон зобов'язує, і влада заставляє відповідати за порушення закону. З іншого боку, представники держави, ну, жодним чином не відповідають. І знову ж таки, коли ми говоримо про революцію гідності, от останні дні в парламенті був звіт по результатам, да? Як відповідають за те, що побили студентів, за те, що били і вбивали. І ми бачимо, що відповідальності як такої представники держави навіть в цій ситуації не несуть. Так от суд, він справедливий суд, він має забезпечити це гарантування відповідальності кожного, в тому числі і в першу чергу представників держави. Окрім справедливого суду, якщо говорити про податки, лібералізація, оптимізація, що має відбуватися? Останні 2 роки, чого чекає середній клас, це щоб його перестали доганяти в частині трудових відносин. Тому що 2 роки вже діють однозначно неконституційні норми, вони закладені так одним реченням в одному законі, іншим реченням в другому законі стосовно можливостей контролю за трудовими чи нетрудовими відносинами роботодавця з найманими працівниками. А далі на підзаконних актах, на базі рішення уряду, прийняті можливості, надані можливості для контролерів робити все, що вони хочуть. І 100 тисяч штраф, 3 мільйони штраф – це вбиває от саме малий і середній бізнес. Великий бізнес вміє, ну, знає, як себе вести. Коли більше 10 документів необхідно мати на одного найманого працівника, той підприємець, який один і має 2 найманих, він обов'язково в чомусь помилиться. І він зразу попадає під тисячні штрафи. В нього немає іншого шансу. Він попадає під тисячні штрафи. У мене є купа ситуацій, коли люди, ті, які створили робочі місця, які дають людям іншим заробітну плату, сьогодні не думають, як дати зарплату, а як відбитися від контролерів. Причому це контролери тепер є не тільки від центральних органів влади, але і органи місцевого самоврядування вже навчилися цим користатися. І ну, це насправді те, що сьогодні заганяє ще більше в тінь бізнес. Пані Оксано, а ці 7 сотень дозвільних різноманітних процедур, які урядом або скасовані, або оптимізовані, про що говорив прем'єр під час звіту уряду на своєму засіданні, вони це взагалі реальні цифри, і чому вони не зачепили ті проблеми, про які ви говорите? Це реальні цифри. Я в жодному чині не хочу сказати. У нас їх настільки багато, не так, хочу сказати про те, що прем'єр помилився в цій ситуації. Ні, він сказав правду, але ніхто ж не говорить, скільки ввели. Да, говорять, скільки ми скасували, але ніхто не каже, скільки ми придумали. Дракон відробили. Колись Пасхавер наводив приклад такий, але це було на початку 2000-х років, він таке казав. Це дракон, ти відрубуєш йому одну голову, а виростає на його місці 3. І, на жаль, з того часу нічого не змінилося. От я особисто приймала участь вперше, коли ми займалися дерегуляцією, це був 2005 рік. І тоді скасували понад 3 тисячі регуляторних якихось документів, які мали б допомогти. Ну, 2005 рік, сьогодні, слава Богу, 2019, ну, краще ж бізнесу легше не стало. І так, да, є моменти, коли легше. От буквально вчора я була в центрі надання адміністративних послуг, де можна зареєструватися підприємцем і одночасно подати заяву про те, що ти платник єдиного податку, хочеш бути платником єдиного податку. І
уже не треба йти в податкову. Є такі легкі речі, але це, знаєте, як в бізнес зайти зараз легше, а виходити так само складно і вести його ще складніше сьогодні, ніж це було якийсь час тому. Я завжди останні роки говорю, що нам потрібно сьогодні не займатися дерегуляцією, а займатися створенням реальних нових умов ведення, да, бізнесу. Не викреслювати щось тут, щось тут, щось тут, отак вихоплювати. Тому що, ну, викидають те, що не дуже для них важливе. Це ж чиновники роблять. Вони самі від себе, знаєте, хай та рука всохне, яка від себе горне. Ну, не можуть чиновники забрати самі у себе корупційні можливості. А треба системно просто убирати поле чисто, забирати те, що є сьогодні, воно ще радянське, воно олігархічне, воно різне. І створювати прозорі умови, ну, начисто нові. І законопроект такий є, і досвід такий є. Я завжди навожу сферу виробництва продуктів харчування, де ми поміняли абсолютно від лану до столу повністю систему регулювання. Вона чисто європейська. І сьогодні українські виробники мають можливість експортувати свою продукцію прекрасно, тому що у нас повністю європейська система регулювання, але там не було дерегуляції. Там викинули і поставили нове. Пані Оксано, а роль регулятора у вигляді Державної фіскальної служби у всіх цих процесах, власне, з початку цього року, не без зовнішнього тиску, розпочався певний процес реформи, вже відбулося два засідання робочої групи. Чи відстежуєте ви ці процеси, чи вірите в те, що вони вильються в реальний результат? Я є членом цієї робочої групи, два засідання було. На перше засідання нам дали вже проекти постанови і додатків положень про митну службу і податкову службу нових. У нас було цілий ряд зауважень. Я зараз говорю про різних членів групи, тому що робоча група, вона дуже велика, і там є як народні депутати, як чиновники від Мінфіну, від фіскальної служби, так і експерти, так і представники бізнесу. Вона дуже велика. І в нас було цілий ряд зауважень. От системне зауваження, яке до сих пір не виправили, я його не бачу, але для мене це дуже важливо. Ми не повинні ліквідувати те, що є, і створити з нуля дві нові служби. Тому що ми вже ще Мінздоху, той, що, пам'ятаєте, був колись при Клименкові, він ж до сих пір де юре ще існує, його до сих пір не ліквідували. Це ніхто не знає, але воно там десь висить, і ми не маємо зробити так само. Ми повинні існуючу сьогодні службу реорганізувати, залишити в ній, наприклад, податкову службу, а митну службу виділити в окремою юридичною особою, окремим центральним органом. Але от ті всі хвости, які сьогодні є в ДФС, вони повинні залишитися, вони не можуть їх загубити, і потім платник податків буде бігати і шукати, а де це, куди це, кому що винен. І таких речей, які сьогодні є, є дуже багато. Поки що ми не перейшли в робочій групі в стадію обговорення постатейної. Да? Ми поки що тільки один одному розказуємо про те, що ми за реформу, говоримо про свої позиції, що саме кожен з нас бачить в цій зміні. Всі зійшлись на тому, що треба розділяти, всі зійшлись на тому, що митниця має мати спеціальний статус, і це має бути окремо. Да? Тобто всі про це говоримо. Це оптимізує обидва ці напрямки? Таке розділення? Ну, однозначно, в цій частині митниця матиме нові можливості, яких сьогодні останні роки не мала. Митниця останні роки, після того, як її об'єднали з податковою в одну структуру, вона стала підрозділом податкової. Хоча насправді весь світ він по-іншому використовує митні органи, в них інше завдання, крім збору податків, у них є інші речі. Сьогодні митниця цим не займається, тому шанс на те, що вона цим почне займатися, є. Але і податкова потребує дуже великих і нових змін, не говорячи вже про податкову міліцію, про яку ми продовжуємо в робочій групі говорити, і теж по-різному, на жаль. Пані Оксано, ну, власне, окрім цієї роботи, ви також активно працюєте над багатьма ініціативами, які зачіпають податкове, митне законодавство. Зокрема, і сьогодні матимете виступ з приводу однієї з таких ініціатив. Розкажіть, про що йде мова? Сьогодні дійсно громадськість, активісти планують виходити на прес-конференцію в кризовому центрі, говорити про те, що бізнес проти тих ініціатив, які озвучив міністр соціальної політики. Нагадайте, будь ласка, нещодавно. Що це за ініціатива? Вони називаються «Допомога в легалізації трудових відносин». Так вони їх презентують. Насправді, сам проект, він, ну,
писаний людьми, які не знають ні цивільного права, ні господарського, ні навіть трудового, тому що зміни писали в ГЗОТ, кодекс законів про працю, але вони і не знають і того права. Наприклад, норма, яку вони передбачають, така ноу-хау вводять, правонаступництво за майном. Якщо ви маєте основний засіб якийсь, приміщення, наприклад, і ви його продаєте, наприклад, мені, і в цьому основному засобі там працюють працівники ваші, наприклад, це магазин чи ресторан чи будь-що, то я як правонаступник зобов'язана взяти на роботу тих людей разом з майном. Ну, це, знаєте, чому це некоректно, поясніть? Тому що це некоректно. Є ви роботодавець, у вас є відносини з людиною. Ну, як ви можете, в праві є такі обтяжуючі якісь норми з майном. Ну, там договір оренди, ще щось, не може бути обтяженням працівники. Сьогодні такий дефіцит працівників взагалі в Україні в усіх сферах, від самого, в любій сфері, яку б вони назвали, працівників не вистачає. Тому прив'язувати до майна людей, це якось і некоректно, і неправильно, і ні в які норми права взагалі не вкладається. Але в них це є правонаступництво, вони собі це назвали і говорять, що якщо я продала вам майно, то ви зобов'язані взяти людей з цим майном, і ви вже не можете їх звільнити там або щось з ними робити не у відповідності до КЗОТу. Це вже я вам, скажімо так, нав'язала своїх працівників, хоча, можливо, вони вам і не потрібні. Таких специфічних норм багато ще? Це я так довела. Я просто приклад навела, тому що про це ніхто не говорить. От проект обговорюють багато, але от таку норму ніхто не наводив. Там мова йде про те, що уже власник бізнесу, наприклад, він буде нести відповідальність, на нього можна скласти штраф за порушення в сфері трудового законодавства. Він буде відповідати не тільки директор, керівник, але й власники. Це суперечить цивільному кодексу, це суперечить визначенню взагалі товариства з обмеженою відповідальністю, наприклад, тому що обмежена відповідальність власники тому і створюють товки для того, щоб перекласти відповідальність на товку з себе. Але цим проектом передбачається на них покласти відповідальність. Але головне, за що проти виступили зразу всі, це те, що системні відносини з бізнесом, якщо ви підприємець, я підприємець, і якщо ми з вами відповідаємо, вони в проєкті визначили 7 умов, які там, наприклад, системні надання послуг, або ви працюєте в моєму приміщенні, або я вам розказую, що робити, а якщо договір, то я в будь-якому випадку розказую вам, що робити. Так от, якщо з 7 умов, критеріїв, які визначає Мінсоцполітики, 3 співпадають, то ці наші з вами підприємницькі, насправді, відносини будуть вважатися трудовими, вони це виписують, що вони будуть визначатися як трудові, відповідно, вам нарахують мільйонні штрафи за те, що ви займалися начебто трудовими відносинами. Ну, ніхто вести бізнес в Україні таким чином не буде. І перший, хто підпадає під цей ризик, це айтішники, які сьогодні є другими, а я думаю, що і першими по експорту, по розвитку, по розвитку ринку взагалі в Україні. Але вони в першу чергу під це підпадають, тому що вони системно обслуговують той чи інший бізнес. Але підпадають під це і юристи, і навіть, я от собі аналізувала, коли проєкт, ті люди, які, наприклад, офіси обслуговують, готують їсти, є такі багато, такі малесенький бізнес, але він системно ходить, жіночка готує, приносить, офіс купує, її заставлять, таким чином її заставляють стати працівником, хоча вона насправді підприємець, платить податок свій, закону. Пані Оксана, але і мета, яку собі ставить міністерство, яке ініціює цей законопроект, нібито й непогано. Зрозуміло, що засоби, механізми не ті, а яким чином досягти? Знаєте, повертаючись в початок нашої програми, коли якісь такі речі робили в уряді Азарова, то я завжди аналізувала це, їм заважають вільні люди. От я так завжди говорила, Зараз я не хочу так говорити, але от всі, хто оцінюють останні ініціативи Мінсоцу в частині цієї начебто легалізації, бо це не легалізація, вони говорять про те, що їм заважають оці вільні люди, яких просто виганяють з України.
І айтішники – це самий легкий бізнес, який можна вивести в будь-яку іншу країну. І слава Богу, що вони ще тут є і вони розвиваються. Ну, але знову ж таки, це не тільки їх стосується, це стосується абсолютно всіх дрібних підприємців, які системно надають ті чи інші послуги. Пані Оксано, ну і маємо кілька хвилин до завершення. Не можу не запитати вас за тему, яка досі викликає ажіотаж у засобах масової інформації. В ці дні завершується термін пільгового розмитнення автівок на європейській реєстрації. Ми пам'ятаємо, ви у нашій студії мали багато зауважень до пропонованого законопроекту, вже закону, який наразі є. Як спрацювала ваша оцінка? Ну, урядовці, які були категорично проти, які говорили, що вони втратять гроші, отримали величезні надходження, і вони дуже задоволені. Митне оформлення здійснили стосовно до 200 тисяч автомобілів. З одного боку, це здорово, це багато. Це люди, які сьогодні будуть спокійно жити, а з іншого боку, але говорячи, це лише 20%. Виходячи з того, скільки їх є, це дуже мало тих, хто оформились. Тому я розумію так, що хто встиг або захотів, ті скористалися цією можливістю. Пільговою можливість тепер далі буде після 22 лютого, але акциз вже треба буде сплатити в повному обсязі. Я хочу публічно подякувати. Мені у Львові допомагав пан Олег, митний брокер. Для інваліда просто ми попросили, і він допоміг зробити митне оформлення, нічого за це не взяв. І такі речі, вони дуже класні, правда. І такі ситуації відбувалися теж. Але ситуація ще не вирішена, і завтра буде завтра, і я думаю, що знову буде стояти питання, а що далі? Тому що більша частина цих автомобілів досі не розмитнені. Ви не виключаєте, що це питання знову може постати, зокрема, і перед вашим комітетом, і треба буде щось вирішувати? Ну, законопроекти стосовно того, щоб продовжити, відтягнути, запровадити, тому що вже ж не можна буде продовжити. В будь-якому випадку ми до 22 лютого це не проголосуємо. Законопроект такий є, але на сьогоднішній момент комітет не розглядав можливість таку. А життя велике, все одно треба буде шукати рішення для цих людей. Я вам дуже дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую. Оксана Продан, народний депутат України, була гостею парламентського ефіру. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.